З вами маркет вимірювальних приладів 7 Вольт, і сьогодні в нас на огляді комбіновані прилади від італійської компанії XS, PC5 та PC6. Прилади PC5 та PC6 є унікальними для українського ринку приладами з об'єднаними сенсорами. В моделі PC5 кондуктометрична комірка та pH-сенсор об'єднані в одному пристрої, а в моделі PC6 об'єднані кондуктометрична комірка, ОВП-сенсор та pH-сенсор. Електроди в обох моделях є змінними та можуть бути докуплені окремо за потреби. В комплект поставки приладів, окрім власне приладів та елементів живлення, входять шнурок для підвішування приладу, стандартні та калібрувальні розчини. У випадку приладу PC5 це 2 pH-буфера та розчин з приписаною електропровідністю. У випадку PC6 це те ж саме, а також розчин з приписаним значенням ОВП для калібрування ОВП-метра. Також в комплект поставки обох приладів входить розчин для зберігання електродів, який заливається в захисний ковпачок після того, як ви змиєте гель. Розглянемо підготовку приладу до роботи на прикладі старшої моделі. Необхідно якісно вимити сенсор від залишків розчину для зберігання або гелю для зберігання, висушити його. Калібровка pH-метра. Кнопкою режим перемикаємось в режим показів pH та калібруємо pH-метр мінімум за 2 буферами. Причому порядок калібрування є важливим. Першим завжди маєте буфер із нейтральним pH. Занурюємо pH-метр в буфери з pH-7, чекаємо стабілізації показань, про що свідчить смайлик на дисплеї. Затискаємо кнопку калібрування. Прилад автоматично визначає, в який буфер його занурено. Затискаємо кнопку калібрування ще раз. Калібрування за першою точкою завершене. Прилад починає перебирати інші можливі калібрувальні буфери та чекати занурення в інший. Обмиваємо сенсор. Занурюємо в буфер із pH 4.0.1. Прилад визначив буфер. Чекаємо, поки показання стабілізуються. Вони стабілізувалися, затискаємо кнопку калібрування ще раз. Калібрування виконане. Прилад продовжує очікувати наступні можливі буфери. Якщо ви хочете зупинити калібрування на двох, необхідно натиснути клавішу Escape або занурити прилад в наступний буфер і виконати калібрування за третьою точкою. Для калібрування кондуктометра попередньо обмитий та висушений сенсор занурюємо в калібрувальний розчин. Прилад підтримує стандартні калібрувальні розчини хлориду калію 1413, 1288, мікро або відповідно мілісіменсів на сантиметр, 84 мікросіменси на сантиметр тощо. Чекаємо, поки показання стануть стабільними. Затискаємо кнопку калібровки. Прилад автоматично розпізнає, що в даному випадку його занурено саме в розчин із електропровідністю 12,88 мілісіменсів на сантиметр. Обов'язково необхідно дочекатись стабілізації показань кондуктометричної комірки. Вони стабілізувалися. Натискаємо калібровку ще раз. І прилад запам'ятовує калібрувальне значення. Калібровка кондуктометра завершена. Для калібрування ОВП-метра, яке зазвичай не потрібне, оскільки всі ОВП-метри вимірюють ОВП прямим вимірюванням. Однак іноді можлива ситуація, коли старий електрод порівняння дещо зміщує свій потенціал, через що покази ОВП починають відхилятися на декілька мілівольт від потрібних. В такому випадку ви берете розчин з приписаним значенням окисновідновного потенціалу. Один такий розчин є в комплекті поставки приладу. Перемикаєте сенсор на вимірювання саме ОВП. Натискаєте калібровку. Кнопкою стрілочка можна підібрати потрібне вам значення. Якщо її не відпускати, прилад прокручує калібрувальні значення в діапазоні між 200 та 500 мВ. Пересвідчуємось, що індикатор стабільності на моніторі світиться. Затискаємо кнопку калібровки ще раз, і покази вольтметра зсунуті відповідно до вашої калібровки. Зараз ми
одним приводом вимірюємо всі параметри води з від'ємним значенням окисловідновного потенціалу. Занурюємо сенсор у досліджувану воду. Зараз в нас ввімкнений режим вимірювання ОВП. Чекаємо стабілізації. Для зразків із від'ємним значенням ОВП стабілізація показань може бути довгою. Для зразків із додатніми значеннями ОВП стабілізація показань зазвичай відбувається достатньо швидко. Покази стабілізувалися на мінус 341 мВ. Тепер, не виймаючи привод, кнопкою «Режим», ми переходимо в режим вимірювання електропровідності цього ж зразка. Чекаємо на смайлик. 1635 мікросіменс на сантиметр. І перемиканням кнопки «Режим далі» переводимо привод у режим вимірювання pH цього ж зразка, не виймаючи привод зі стакана. pH лужний 8,7. Після закінчення вимірювань обов'язково вміщуйте сенсор в захисний ковпачок, в якому є гель, з яким цей ковпачок поставлявся, або якщо ви змили цей гель, туди залити розчин для зберігання. Ніколи не зберігайте pH та ОВП електроди у чистій воді або насухо. В цьому огляді ви побачили комбіновані прилади від компанії XS з унікальним сенсором на декілька параметрів водночас PC6 та PC5. Дякуємо вам за увагу. Якщо у вас залишились запитання, ви завжди можете задати їх нашим спеціалістам телефоном або електронною поштою.